Зараз пропоную нам усім вирушити до ще одного красивого місця, до Тернополя, адже там відвідувачі можуть приходити на майстер-класи із виготовлення новорічних прикрас, а також побачити колекцію різдвяної атрибутики, етноіграшок, які виготовлені з екологічних матеріалів, що дуже важливо. Тож, яким чином готуються до Різдва, доопрацьовують фотозони, наробляють нові майстер-класи? Дізнаємося у нашої колеги Лілії Лобер, вона з нами на прямому зв'язку. Лілія, вітаємо тебе. А що цікаво, які майстер-класи, якщо ви бачите, так. Ви бачите, де я перебуваю. Тут така цікава локація, такий імпровізований камін, крісло. Саме тут можна сфотографуватися, а також побувати там, де атмосфера Різдва панує весь рік. Ось ми бачимо іграшки, ялинки, які повністю прикрашені етнічними іграшками, виготовленими з натуральних природних матеріалів. Також ми бачимо тут і старовинні скрині, фігури. Тобто різноманітна атрибутика, яка пов'язує нас із Різдвом. От ми бачимо героїв вертепу. Також все виготовлено власноруч майстринями етноцентру. Тут ми бачимо величезну колекцію прикрас, виготовленому також із мішковини. Всі матеріали виключно природні, виключно фарби теж екологічні. І вони, до речі, навіть пахнуть кавою та ваніллю. Якщо, звісно, можна було б через камеру передати цей запах. І ми не просто тут можемо побачити оцю красу, атмосферу Різдва, а ще й взяти участь у майстер-класі. І тут поруч зі мною зараз Вікторія Колодій, власниця етномайстерні. Доброго ранку вам. Доброго ранку, вітаю вас в такий ранковий час, але ми вже, як бачите, працюємо. Так, вже з самого ранку працюють, чекаєте тут відвідувачів. Скажіть, будь ласка, що сьогодні цікавого підготували і які матеріали нам потрібні для створення от такого новорічного віночка, який ви тримаєте в руках? Можете так ближче показати нашим глядачам? Ми взагалі проводимо багато різних майстер-класів по виготовленню іграшки, як для дорослих, так і для дітей. Але зараз, власне, ми чекаємо на групу дорослих, які прийдуть сюди бенкетувати. В них буде корпоратив. Так. Тобто такий звичайний варіант корпоративу теж можливо просто прийти і зробити вінок. І так відсвяткувати, так, Новий рік там, чи Різдво навіть. Так, так. Нам дуже цікаво вітати таких людей, таких небайдужих, які намагаються, крім звичайного засілля, ще щось зробити, так, щоб залишалася пам'ятка про таку зустріч. І якраз для дорослих ми пропонуємо такий різдвяний віночок. А чому вирішили створити такий шоурум, де можна побачити атмосферу Різдва і відчути не лише взимку, а й протягом всього року? Чому у вас така ідея взагалі виникла? Наша майстерня виготовляє багато новорічних і різдвяних прикрас протягом цілого року. І нам потрібна була локація, де би можна було з цим всім працювати, виставляти на ялинки, дивитися, як колекції виглядають вживу, яким чином пропонувати потім клієнтам поєднання наших іграшок, тому що ми робимо понад 3 тисячі позицій загалом в нашому асортименті. І додатково в нас з'явилось місце, де ми можемо проводити майстер-класи. Це і збереження традицій українських. Власне, ми працюємо дуже прозоро, розповідаємо про те, які технології використовуємо, а намагаємось використовувати якраз такі українські технології, але залучати і сучасні матеріали. І передаємо це все далі. Колись, коли не було взагалі пластику, не було скла, з чого виготовляли, власне, прикраси і чим прикрашали оселі українці? Покажіть, будь ласка, що ви сьогодні підготували? І так ми можемо показати ближче. Ще наші матеріали, які вже такі, ми пропонуємо, так, запах. Правда? Так. Це і солома, це насамперед природні матеріали, ми готуємо це все, це і сушені фрукти, кусочки кори, бачите, тут мох, ось такі різні палички, коряги, ну, шишки, звісно, куди ж без них. Ми використовуємо також, бачите, корки. Навіть звичайні такі коркові корки, так, речі. Горіхи, так? І
Звісно, що прикрашаємо це сосною, ялівцем або інакшими зеленими палочками. От ми бачимо вже Світлана, так, заготувала? Так, Світлана допомагає нам. Заготувала вже таку основу. Скажіть, чим можна прикрасити так з таких підручних матеріалів на швидкоруч, от показати нашим глядачам, як створити самотужки різдвяний вінок? Різдвяний вінок дуже елементарно прикрасити, тільки саме головне потрібно проявити свою творчість і креативність. Якщо ми маємо, наприклад, основу віночка, використовуючи всі ці природні елементи, створюючи композицію, ми можемо прикрасити не те, що віночок, а власноручний віночок, який буде композицію прикрашати в інтер'єрі і так само буде радувати близьких і рідних. Це звичайні можуть бути гілки дерев, бачимо, так, які змотані у такий імпровізований віночок. Так? Шматки деревини вже бачимо тут. І шишки просто можна назбирати в лісі на прогулянці, правильно? Так, звичайно, я ще вам хочу показати ось такий віночок, коли він повністю готовий, декорований, його ще можна прикрасити ось таким імпровізованим інієм, і він дуже стильно виглядає, а саме головне, він екологічний, і ми можемо побачити тут елементи не тільки, які на столі використані, а так само і жолуді, які не фарбовані, вони все стилізовано виглядають, але можна так само і інші елементи використовувати. Шматочки апельсинів ви вже теж підсушили, заготували наперед для майстер-класу, так? Як можна засушити такі апельсини? Це в духовці чи потрібна спеціальна духова шафа, можливо, сушарка? Це краще використовувати сушарку, тому що в духовці, відповідно, ми зробимо не інтер'єрну апельсинку, а зробимо собі вечерю, тому що ми її підсмажимо. Розуміло. І колір, звичайно, зберігається, і цей віночок не лише буде чудовим, красивим, натуральним, екологічним, а ще й ароматним. Буде дуже красивим. Так, ми хочемо ще звернути увагу, що цей віночок зроблений ще минулого року, у нас на майстер-класі, і ми можемо побачити, що він повністю залишив свою форму, він може з роками так і залишатися, так, не втрачати свого вигляду, і тому кожного року він може прикрашати нашу оселю в новорічному стилі. Дуже вам дякую. Отож, бачите в студії, як тут в нас цікаво, атмосферно і, звичайно ж, святково. Різдво у нас почалося вже сьогодні. Дякуємо тобі і, звичайно, ще з прийдешніми святами. Я думаю, що побачимося в ефірі. Лілія Вобур була з нами на прямому зв'язку, розповідала про те, як можна із елементарних речей, які є в кожного під руками, вийти на вулицю, тільки назбирати шишок, чому би ні. Шишок, гілочок, засушити апельсин, як ми щойно почули. Сподіваємося, що наша колега зможе провести, точніше побувати на такому майстер-класі, зробить все ж таки віночок і покаже нам потім, що з того вийшло. Будемо слідкувати в соціальних мережах, ну і, звичайно, в наступних ефірах розкажемо вам більш детально в одному із сюжетів.